Укртрансбезпека відновила цілодобові чергування співробітників на габаритно-вантажних комплексах. Виставка, присвячена кінбурнській косі, представлена в Миколаєві. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На Миколаївщині співробітники Укртрансбезпеки разом з поліцією відновили цілодобові чергування на автошляхах області. Задача – виявити та притягнути до відповідальності водіїв, які перевантажують свої вантажівки. Дорога Н-24, Благовіщенський, Миколаїв. Чергування почалось з 9-ї години. Зважують не всі вантажівки. Для виявлення порушень іноді достатньо подивитись документи на вантаж, говорять поліцейські. Одна постанова була за перевантаження. Водій вантажного самоскида рухався з перевантаженням 2 тонни, тобі ж 42 тонни при дозволеній фактичній масі 40 тонн. На нього була винесена нашим екіпажем постанова за частиною за статтею 132 з лічком 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення, штраф 510 гривень. В поліції штраф регламентований. В Укртрансбезпеці його вираховують за спеціальною формулою. Нараховують у євро. Суми від 20 до кількох тисяч євро. Згідно програми вбивається, маршрут вбивається, вичисляється, скільки він проїхав по маршруту, кілометраж. Програма вичисляє, який він наніс ущерб даному покриттю, і потім видає там суму штрафу, яку він наніс за оцей відрізок, який він проїхав по маршруту даному покриттю, даної дорозі. Водії, які знають про перевищення ваги, перед габаритно-вантажними комплексами зупиняються на узбіччі. Тому поки вантажівку не загонять на ваги, виявити, чи є порушення, практично неможливо. Доброго дня! Добрий день! Управління Укртрансбезпеки Миколаївської області. Що стоїмо, чого не їдемо? На оптиці. А, соблюдаєте режим? Ні, просто що устали, додягаємося. Зрозуміло. Що стосовно автомобілів, які ми бачили, які стоять на обочині, і представляється тим, що вони зупинилися по будь-яким причинам, ці люди вже потенціально знають про те, що вони порушують вагові норми, і для цього вони стоять на обочині для відстою і чекають до того, коли зніметься дежурна машина з ваговим комплексом. Нагадаємо, обмеження для вантажівок – 40 тонн. Це разом з вагою транспортного засобу. Для контейнеровозів забороняється перевищувати позначку 45 тонн. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В галереї Чорноморського національного університету відкрилась виставка, присвячена кінбрунській косі. На вернісажі експонують 43 роботи. Представлені полотна художників України з Миколаєва, Одеси, Кривого Рогу, Полтави, Івано-Франківська, Києва, а також із Йорданії. Це перша виставка, яка відбувається за підсумками пленерів. Цього разу на Кінбурзькій косі. Організатори проведуть ще понад 20 виїздів. У 2019-2020 роках пленери відбуватимуться в Яремчі, Івано-Франківська область, Східниці, Львівська область, Грушівці, Миколаївська область та на Хвортиці, Запорізька область. Також проект передбачає видання альбомів «Кінбурн. Дивні історії. Принади Південного Бугу». Тут в основному роботи, які були зроблені на Кінбурзькій косі. Це був такий пленер, такий республіканський. Тут був, там були художники з Одеси, з Києва, з Запоріжжя. І, звичайно, з Миколаєва. Вони там малювали, а потім зробили одну виставку. Це на Соборній там виставочний зал. І от УС Олександр Олександрович зробив виставку «Майянки». На цій виставці дві роботи зв'язані з косою. Це морська тематика, човни, море, захід і так далі. І останні роботи – це роботи, це рисунки. Одні рисунки пов'язані з грецькою міфологією. Тут є декілька рисунків, обмежені. Такі роботи. Виставка у Чорноморському національному університеті триватиме місяць.
І на цьому ми завершуємо ранковий блок новин. Наступний випуск дивіться о 13:30. Гарного вам дня!